Вечір добрий, пані і панове. Сьогодні неабиякий день, день благодійника, і цілком логічно і справедливо, щоб сьогодні ми зробили певний підсумок благодійної роботи великої команди волонтерів. Це фонду Петра Порошенка, корпорації «Рошен» і громадської організації «Справа громад». І сьогодні, в найближчий час, йтиметься саме про це. Брати і сестри, країні потрібні єдність і рішучі дії, бо час слів минув. Готуємося зустріти ворога. Ми зробили все можливе, щоб забезпечити засобами зв'язку, паливно-мастильні матеріали, автомобілі. Мені байдуже, хто за кого голосував. Зараз мені важливо, щоб всі проголосували за Україну. А в Україні? Костянтин. Чого не вистачає? Броня. Давайте, хлопці, їжу, давайте сюди. Ми до нас звернувся керівник цього потягу. Вони вивозять з Луганської, Донецької областей, а по дорозі ще і забрали людей з Харкова. Десь було в мене поза 300 чоловік. Ой-ой-ой. Скільки вам вже в дорозі? З 9 утра. Зранку. Ой-ой-ой, бідні нам. Харчування, йогурти. Друзі, ми в Ірпіні проводимо евакуацію. За чергою прямо в автобус. Ми вас дуже любимо, дякую. Хлопці, дуже любимо. Наша сила в нашій волі. Слава Україні! Героям слава! Ми до вас приїхали не з пустими руками. На Україні! Героям слава! Наш внесок в безпеку близько. Це дуже дякую. Вручаю. Пане майоре, особовий склад 206-го батальйону територіальної оборони. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. І відроджена армія зустріла ворога, зустріла агресора. Так, що здивувала світ. Україна переможе в цій вітчизняній війні проти рашистсько-фашистських загарбників. Дякую за службу і слава Україні! Фонд нам допоміг зробити такий броньований автомобіль, поставити кулемет. Освобождені нашого міста, про зачистки, він буде дуже корисний. Машини швидкої допомоги, які ми спрямували в військовий шпиталь. Машини, вони будуть використовуватися для евакуації поранених із зони ведення бойових дій. By cars, by food, the people saving their lives. Чернігів став символом стійкості. Дякую, Слава. Подякую. Це дуже-дуже для нас потрібно, і ми за це дуже вдячні. Бачите вас. Спасибо большое. Дякую. Це є кефір, творог, фрукти, овочі. Дуже скучили за кефіром, за молочними продуктами. Караван наших вантажівок знову йде на фронт. Забезпечуємо армію, забезпечуємо збройні сили, забезпечуємо підрозділи територіальної оборони. Там ви бачите до сотні бронежилетів, і тут більше 150. Все це йде десантно-штурмові війська. І мотопомпи для відкачування води, і троси, і генератори бензинові, генератори дизельні, газові балони, лопати, кірки, баки для води. Бачите, що ми купили пральні машини, холодильники. Ми робимо спеціально сконструйовані позиції по хімічній очистці води. Господь з нами. Я вам неймовірно вдячний, Петро Олексійович, за те, що ви продовжуєте те, що розпочали в 2014 році. Зараз встановлюємо насоси, і після насосів дані очисні споруди будуть якби очищувати воду, яка буде придатна для пиття. Я переконаний, що ми їх передаємо в надійні руки. Щиро сердечно дякуємо. Дякую.
приїхали з мобільними бригадами швидкої допомоги, то вони будуть кожного дня приїжджати, де будуть збиратися населення, яке буде потребувати медичної допомоги. Сьогодні ми в Дніпрі. Продовольчі набори і побутова хімія. Тримаємося разом, ми переможемо. Слава Україні! Тому сьогодні ми тут для того, щоб допомогти 79-й, 95-й, 57-й. Однозначно велике дякуємо, тому що воно треба і воно треба. Хлопці склали список, і вони дуже якісно підготували. Ми писали по максимум все, що необхідно, і зараз об'єми того, що нам надали, навіть перебільшують наші очікування. Ми реально дуже вдячні. Це просто забезпечить нормальний побут і нормальні позиції для роти, для батальйону. Зробити все для нашої перемоги. І от дійшла справа до техніки. Нами було прийнято рішення поставити нові автомобілі, нові пікапи, які гарантовано проходять декілька років, повнопривідні, потужні, і вони в такому вигляді підуть на фронт. Машина нова, машина добра, нафарширована повністю. Супер, що це пікап. Є змога встановити ззаді ДШК, ПТРК, все, що завгодно. Я вважаю, для нашого підрозділу це супер. Хочу подякувати. Автомобілі дійсно класні. Тепер наші завдання будуть виконуватися набагато ефективніше. Ми захищаємо Україну. Кожен на своєму місці. Потреба в грузовиках постійна. Супер. Зараз будемо вкатувати, пробувати. Привезли автівку, яку ми дуже потребуємо. Потреба в них колосальна. Чотири прекрасних позашляховика та акумуляторні батареї для наших радіостанцій. Де можу і обладнання помістити, і боєприпаси, і пускову установку. Вони заряджені статусом країни як кандидата в члени Європейського Союзу. Все буде добре, ми переможемо обов'язково. Тим паче з такою допомогою, яка надходить постійно зворні сили. На фронт для наших воїнів постачаються нові з нульовим проблемам. Всі вони підуть в десантно-штурмове військо. За мобільність, в першу чергу. Все буде Україна. Ці вантажівки, які будуть завантажувати боєприпаси. Дуже добре, що у нас є техніка, тому що та радянська ламається. Це перша партія, яку пофарбували, змінили кузов, зробили ТО, зробили позицію технічного обслуговування. Від себе особисто, да, дуже колективу 25-ї бради вам. Ну, я думаю, що у нас буде можливість ще багато разів бачитися, так. Бо на цьому наша співпраця з бригадою не зупиняється. 3 місяці підготовки. Офіційні ліцензії, контракти, рішення урядів. І от нарешті є. Вперше в Україні сучасну іноземну бойову техніку для Збройних сил купують волонтери і благодійники. 11 бронемобілів для десанту, 11 бойових машин для наступу справжніх супергероїв. Кожен зараз в цих умовах робить просто те, що він може, для того, щоб наблизити перемогу. Ця машина буде сприяти нашій перемозі. Дякую. Да, дякую вам. Новітні автомобілі, 200, всім зрозуміло, він нас не підведе. Ми спільно це зробили.
Сьогодні вже і передаються дрони «Посейдон», які літають на висоті 5 тисяч метрів, які бачать на відстань 15 кілометрів. Проєкт «Посейдон». І це все, дорогі друзі, робимо ми з вами. Україна переможе. Доброго вечора. Ми з Естонії. Сьогодні в Україну відправляються цих дронів, які так потрібні нашим військовим. Хочу особисто і від особового складу 95-ї окремої десантно-штурмової бригади подякувати. Сьогодні ми маємо рвонути цю штангу, допомогти Збройним силам, підтримати Збройні сили, бо вони є найкращі в світі для успішного ударного контрнаступу. 350 дронів. Ми передаємо їх бригаду Збройних сил України. Вже завтра вони будуть робити смерть ворогам. Дуже хороше, я ж бачу. І вона нам дуже потрібна. Харківщина перемагає завдяки таким от важливим таким військовим речам. Унікальний бойовий робот, який здатний буде забезпечувати і розміщення автоматичної 30-мм гармати, і протитанкової системи, включно з стугною або джавеліном, і розвідувальної системи, включно з радаром. Ці роботи вже стоять на озброєнні трьох армій країн-членів НАТО. І сьогодні вперше це бойова техніка майбутнього з'явилася в Україні. І ми думаємо, вона зробить величезний, потужний внесок для нашої перемоги. І справді, сьогодні ми будемо говорити багато про ті речі, які були зроблені благодійниками, волонтерами, меценатами за пів року титанічної праці. І цілком справедливо, якщо там перше слово, п'ятий президент України Петро Порошенко, я дякую вам за це. Дякую, Віталію. Дорогі друзі, я хотів би приєднатися і привітати тих, хто не залишився байдужим, тих, хто може з гордістю носити високе звання волонтера, і які з 24 лютого, з початку повномасштабного російського вторгнення, довели, ми всі, без виключення, солдати. І зараз немає справи важливішої, ніж захист нашої вітчизни. І 24-го ми всі були готові. Кожен з нас знав чітко своє місце, знав чітко своє завдання. Я окремо хочу згадати тут про сотні наших активістів, які негайно в той же день стали до лав Збройних сил України. І вони хоробро б'ються на різних ділянках фронту. Честь їм і слава. На жаль, я маю схилити разом з вами голову, бо багато з них, як наші Юра Каракай, Гліб Бабіч, Тарас Жеребецький і багато-багато інших віддали своє життя в боротьбі проти рашистських агресорів. Вічна їм пам'ять. Ніколи не забудемо. Ніколи не пробачимо рашистам. Ми зосередили свої зусилля на трьох напрямках. В парламенті наша команда неухильно дотримується принципу внутрішньої єдності. І головні ініціативи та рішення для нас – ті, які стосуються підтримки держави, Збройних сил, волонтерів, ветеранів, родин загиблих і поранених. І ще один пріоритет, другий, це зміцнення міжнародної підтримки України. Практично щоденних інтерв'ю західним медіа доводимо до суспільств країн-партнерів, що допомога Україні в їхніх інтересах. Що тільки разом ми здолаємо російського агресора, і що тільки перемога України принесе надійний мир для всієї Європи і врешті-решт для всього світу. Всі робочі контакти ми. Весь вплив і свій авторитет в Євросоюзі, Сполучених Штатів Америки ми використовуємо для допомоги Україні як економічної, так і військової. І третє, але найголовніше завдання – зробити все для постачання озброєння, засобів захисту, бронетехніки, безпілотників і багато-багато іншого для Збройних сил України. А з чого ми починали? Негайне оснащення всім необхідним
батальйонів територіальної оборони Києва, в тому числі і створені тут, на нашій базі, переросло в низку проєктів на користь, тепер вже можна казати про це, багатьох частин Збройних сил. Пам'ятаємо, як на початку весни не було нічого, ні бронежилетів, ні касок шоломів, ні форми, і навіть білизни. І я переконаний, що ті, хто зірвали постачання засобів захисту, несправедливо тримали у в'язниці генерала Кіборга Марченка, вони ще будуть відповідати за свої диверсії. Але війна – не час зловтішатися, і тому ми закупили, а згодом і налагодили виробництво, де це було можливим, тисячі засобів захисту для наших українських воїнів. І від амуніції до засобів захисту доволі швидко перемкнулися ми на зброю, на військове спорядження. Ручні кулемети, гранати, радіостанції – все, що потребували з перших днів бійці територіальної оборони Києва та Збройних сил, ми знаходили, викуповували за власні гроші і постачали до армії. На фронті часто тилове забезпечення, генератори, система очистки води, навіть бензопіли і звичайні лопати на вагу золота. І ми знаємо, і лише минулого тижня наші команди закупили 80 генераторів, щоб ви знали, як раділи наші хлопці і як важко вони їх знаходили. Бо це є дізельні, потужністю 6,5 кВт, системою глушників, і ними можна закрити потреби штабів батальйонів багатьох бригад. І вже вересень, зима близько. І зараз ми починаємо викупати дуже просту річ – пічки-буржуйки. І найголовніше для нас – рятувати життя. І тому один з найсильніших наголосів робимо на медичному забезпеченні. Марина Порошенко, як ви знаєте, лікар. І тож вона координує проекти з постачання медикаментів і медичного спорядження. Уявіть, у війська було передано лише аптечок натівського зразка на 330 мільйонів гривень. І додатково ще ліки необхідних категорій, машини швидкої допомоги, зокрема броньовані. Броня на фронті потрібна скрізь. Броня – це ключ для нашого з вами контрнаступу. Це ключове слово для очищення наших земель від ворога. Ми отримали контракт, закупили, доставили в Україну і вже передали десантникам 11 найсучасніших італійських броньовиків «Шилд». І вони вже в бою. А ще будуть британські БМП «Спартан», і на них вже отримані британські ліцензії. Чекаємо зараз транзитних ліцензій, вони вже оплачені. Це вже не кажучи про сотні повноприводних військових вантажівок. Також уже з ліцензіями, десятки пікапів, тягачі для перевезення надважкої натівської бронетехніки, всі ці механізми, коліщатка нашого наступу і нашої перемоги. Бо перемога України над ворогом, який накопичив десятки тисяч тонн вбивчого заліза і суне ним на нашу землю, це перевага у розумі, перевага в технологіях. І тому поруч з колісною і гусінічною технікою ми зараз приділяємо увагу оснащенню майбутнього. Це наш з вами проєкт «Очі Арти» – комплекс оперативних безпілотників «Посейдон», здатних проривати ворожі засоби радіоелектронної боротьби і коригувати вогонь нашої артилерії здалека і точно на ціль. В порівнянні з ними невеличкі дрони для взводів здаються буденністю, але це робочі пташки, які допомагають воїну орієнтуватися довкола своїх позицій, і ми вже віддали війську понад 350 таких дронів. І стандарти НАТО, і військові традиції України передбачають, що життя воїна на полі бою має бути максимально захищене. Тож з цією метою ми спільно з Яною Зінкевич, з госпітальєрами, розпочинаємо проєкт евакуатора поранених з переднього краю. Представимо його найближчим часом. Ми передаємо для цього надсучасний робот для евакуації та розвідки, який значно підвищить шанси на порятунок наших воїнів. Це проєкт німецького, естонського виробництва, який стоїть вже на озброєнні трьох країн НАТО, але він конче необхідний Україні. І лише уявити собі, росіяни її навіть не бачили, а вже оголосили винагороду в мільйон тому, хто зможе її захопити в більш-менш цілому вигляді і передати до Міноборони Росії. А втім, я переконаний, що наші воїни не дозволять ворогу отримати доступ до секретів цієї техніки. Шановне товариство,
Зрештою, міцний фронт тримається на міцному тиловому забезпеченні. Ми спрямували колосальні зусилля на допомогу постраждалим, на постачання всього необхідного щодня, як для фронту, так і для громад, постраждалих від війни. І я хочу подякувати всю нашу команду, бо логістика, збір коштів, організація постачання, а також на основі місцевих організацій Європейської солідарності було розгорнуто 142 волонтерських хаби. І через них проходить тонни вантажів, десятки, сотні тонн, від продуктів до маскувальних сіток, які вони плетуть. А чим і як рахувати допомогу для тисяч і тисяч наших співвітчизників? Ми збилися рахувати рейси, кілометри, та наш ще в квітні. Але ми не втомилися простягати руку підтримки. Ця чуйність теж є частиною нашої з вами спільної боротьби за перемогу. Наше завдання – продовжувати і розгортати цю боротьбу. А зробити це було непросто. І ключове слово для нас, ще раз хочу повторити. Контрнаступ. Цим зараз живуть всі українці. І не вірте, він успішно розвивається. Хто б що не говорив. І саме контрнаступ Збройних сил визначить подальший хід війни. А для успіху потрібно ще більше ресурсів. І тому нам зараз належить підтримати наших бійців у критично важливих точках. І в місцях найгарячіших боїв, і в вузлах логістичних проблем. Це наше завдання. Завдання справи громад, завдання братів по зброї. Вони зосередяться на його вирішенні і доля України. Доля кожного з нас вирішується тепер на фронті. Ми зробимо все, що в наших силах, щоб зміцнити Збройні Сили України перед вирішальними боями. Здобуваємо перемогу разом. В єдності переможемо. Я хочу подякувати тим сотням і тисячам людей, які були залучені в організацію системи допомоги від справи громад. І подякувати тим десяткам тисяч людей, які відгукуються на наші заклики, включаються в цю допомогу грошима, волонтерською працею. Разом ми переможемо ворога. Дуже важливо, що від тих, хто опинився за кордоном, і вони знаходять можливості, посилають нам гривні, до тих, хто вже не має грошей, але своєю роботою, водіями, вантажниками, організаторами беруть участь в нашій спільній справі. Ми разом переможемо ворога. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Дякую, пане президенте. Спасибі. І з вашого дозволу, з дозволу глядачів, напевно, надзвичайно важливо розставити акценти цієї віхи. Це абсолютно точно не фінальні цифри, які ми зараз вам озвучимо. І я б хотів би, можливо, кілька разів сьогодні наголосити на одному дуже важливому моменті. Якщо проаналізувати всі проекти, які були здійснені разом, окремо, і фондом Петра Порошенка, і корпорацією «Рошен», і справою громад, то в публічному просторі було 80% цих проєктів відсутні. Їх було... Вони є, але вони невідомі. Вони невідомі в публічному просторі, але вони є в житті. І це просто великий привіт всім тим, які закидали і мені особисто, я думаю, і Петрові Порошенко, що, мовляв, хтось багато говорить про свої благі справи. Ні, не багато. Рівно стільки, скільки треба. І з вашого дозволу підкріплю цю впевненість цифрами. І першою буде 1 мільярд 234 мільйони 145 тисяч 284 гривні. За півроку фонд Порошенка, корпорація «Рошен» і справа громад, себто і ваші гроші також, ми передали допомогу на цю суму. Зараз я хотів би наголосити із величезними словами подяки тим, хто донатив справу громад різними сумами. Там були і 50, і 150 гривень, і 1050, і тисячі, і десятки тисяч. Будь ласка, покажіть наступний слайд. 147 мільйонів 669 тисяч 356. Це ваші гроші, які були скеровані на закупівлю надзвичайно важливих
речей для Збройних сил України. Ця допомога, я наголошу, вона була не тільки закуплена, а це те, що вже доставлено до адресатів. І дещо згодом ми закцентуємо на тих проєктах, які ще знаходяться в розвитку і будуть завершені в вересні, в жовтні, до нового року, а окремі великі будуть тягнутися ще і на наступний рік. Для того, щоб зрозуміти обсяг цих цифр, будь ласка, наступну картинку покажіть, порівняйте. Зараз ви бачите обсяги допомоги, яка надавалася на рівні держав. Різних держав. Ви бачите і Сполучені Штати, і там природня сума в мільярдах доларів. Ви бачите країни Європи, і великі, і малі, які могли надавати допомогу. Просто там Литва на рівні 15 мільйонів доларів, там Британія там 577 мільйонів. Я це згадую лише з однієї причини, що ви зверніть увагу, що громадяни України надали допомогу у валютному еквіваленті на рівні 45 мільйонів 995 тисяч доларів. Не громадяни України тільки, а ми всі разом. Як громадяни України, і тут наголосити, що це і меценати великі, це і великий бізнес нашої команди, і ви, люди, які відривали з власної, зі своєї кишені і скеровували на корисну справу. І ось тут я б знову нагадав би про 80%, про що не розказувалося, але це робилося. Робилося, тому що треба. Я вам прошу показати наступну цифру. Напевно, вона звучить і показується вперше. З 2014 року 3 мільярди 600 мільйонів гривень станом на 24 серпня цього року саме стільки було передано нашою командою на допомогу Збройним силам України. Зафіксуйте, будь ласка, тому що далі буде. Ну, стосовно далі, пане президенте, можливо, варто, щоб ви відкрили деякі історії, які вже почали вироблятися. Покажіть, будь ласка, наступну картинку. Звичайно, ми живемо нашими планами на майбутнє. Звичайно, ми мріємо, щоб прискорити їх реалізацію. Але вже сьогодні я можу наголошувати, що проєкт «Посейдон» з оперативними безпілотниками, які називаються «Очі Арти», і який спільно з справою громад дозволяє нашій артилерійській розвідці по всьому фронтові бачити і знищувати російські склади боєприпасів, російські скупчення техніки і живої сили, російські штаби. І ми приємно вражені, що це мрія, яку нам висловлюють підрозділи Збройних сил України і оперативного рівня керування. Більше 200 вантажних військових автомобілів, більшість з яких буде використана як артилерійські тягачі, в тому числі і для західної натівської артилерії, з боєприпасами, з кранами, які будуть вантажити. Це також проєкт, який коштує більше 2 мільйонів фунтів. І, знов кажу, під них вже отримана ліцензія, і він буде реалізовуватися в найближчі тижні або місяці. І ми обмежені лише можливістю перевезення з складів тривалого зберігання Британії до України. І я закликаю наших партнерів, наших друзів, хто може допомогти з перевезенням з Британії до Польщі, до України. Нам ваша допомога буде конче і конче потрібна. Тим, хто має порожній, зворотній, повернений рейс до України, прохання, вийдіть, будь ласка, на зв'язок до наших друзів справи громад. Третя позиція, ми починаємо дуже круту презентацію робота. Перший робот вже закуплений, проєкт називається «Журавель». Він буде присвячений можливості евакуації з переднього краю. Ми зараз його бронюємо, ми вдосконалюємо систему управління і ми дуже сподіваємося. Проєкт називається «Проєкт «Журавель», присвячений нашому герою, який загинув
на Донбасі. І я дуже дякую госпітальєрам, які зголосилися стати нашим партнером по цьому проєкту. Ми будемо завозити і броньовані ембюланс, евакуатори Пінсгауер. Також вже перше законтрактоване і буде надходити до госпітальєрів. І ми маємо величезну комплекс нашої співпраці, включно з тим, про що я не казав, і поки що говорити не буду, з підтримкою наших сил протиповітряної оборони. Ми це робимо з 2014 року, без зайвого розголосу, а це залишається серед наших пріоритетів. І я обіцяю, що ми вас будемо дуже регулярно інформувати для того, щоб подякувати. Бо кожна ваша гривня, яку ви вкладаєте на рахунок справи громад, точно доєднується і наша з Мариною гривня, яка вдвічі збільшує ефективність ваших коштів, збільшує кількість зброї, яка надходить. Ми закупаємо по найнижчим цінам і в найкоротші терміни доставляємо на фронт. Бо зараз, ще раз кажу, слово, на яке ми маємо молитися, слово, в яке ми маємо вірити, слово, на яке ми маємо сподіватися, це називається контрнаступ Збройних сил. І саме сьогодні, і саме зараз Збройні сили потребують нашої з вами підтримки. Ми це зробимо. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! І я просто зафіксую ще раз, тому що це важливо, за півроку благодійної діяльності фонду Петра Порошенка, корпорації «Рошен» та нашої громадської організації «Справа громад» завдяки нашим спільним зусиллям було зібрано грошей, закуплено надзвичайно потрібних обладнання, зброї, все те, що потребує Збройні сили України, на 45 995 000 доларів. І насправді це унікальна пропозиція, коли на кожну вашу гривню фонд Петра Порошенка додає стільки ж. Да. І у нас рояль в кустах. Я дуже хотів наголосити, що всю цю величезну роботу робить наша команда, і значна частина лягає на ці красиві і хрупкі плечі Марини Порошенко. Я дуже дякую, і ми спільно покладаємося, розраховуємо на вашу підтримку і вдячні за все, що ви робите. Так? Це наша спільна робота. Дякую. І я думаю, що ми будемо ще разом робити дуже багато потрібних справ до кінця і до перемоги. Спасибі вам. Дякую. Спасибі вам. Дякую.